Влаштовувати ярмарки вакансій для Миколаївської обласної служби зайнятості давно увійшло в традицію. Завдяки таким заходам сотні безробітних знайшли для себе мріяні професії. Цього разу до служби зайнятості звернувся директор комунального підприємства «Миколаївпастранс», аби підібрати водіїв та контролерів квитків для ще 10 новеньких автобусів, що їх закупила міськрада. Після того, як звернувся до нас безпосередньо керівник, ми з ним, скажімо так, розробили відповідний алгоритм і визначились на тому, що повинні ми, мабуть, провести і таку загальноміську відповідну ярмарку вакансій, щоб люди на чистому повітрі мали можливість поспілкуватися з керівником безпосередньо відповідного підприємства, з фахівцями. Долучились наші фахівці, профорієнтатори, психологи, щоб використати таку можливість і поспілкуватися з нашими молодими людьми, провести відповідні консультації профорієнтаційного направлення. Можливо, хтось залучиться і буде йому цікаво провести відповідне тестування. Тобто сьогодні ми готові, скажімо так, представити весь комплекс наших послуг, а паралельно з цим і ярмарку вакансій відповідно по підприємству «Миколаївпастранс». Потребують 15 водіїв та 6-8 кондукторів. Для тих, хто хоче влаштуватися кондуктором, основна вимога – бажання працювати. Для водіїв – мати досвід керування таким транспортом не менше 3 років. Директор підприємства особисто поспілкувався з претендентами та відповів на всі їх запитання. Основні условия по кандидатам на водителі – це наличие категорії D, яка дозволяє управляти автобусом, наличие водительського стажу по цій категорії, наличие опыта работы на маршрутах города и желание работать. За первые там 20 минут общения есть заинтересованные, которые придут к нам, которых мы просмотрим, простажируем. Если они будут готовы работать дальше, мы их примем к себе на работу. В пошуках работы зараз находится Олександр. Про вакансию дізнався в службе занятости та вирішив отримати больше информации про эту работу. Чоловік зізнається, має досвід у цій сфері. 8 років водій автомобільних транспортів, вантажних, самоскидів, легкових транспортів. Одразу ж на місці Олександр оглянув автобус та як там всередині все облаштовано. Гарний, новий, цікавий. Є перспектива на майбутнє. А от Юлія залізно налаштована отримати роботу кондуктора. Сама жінка з села Михайло Ларине. Тож збирається добиратися до робочого місця звідти. У зв'язку з цим ставила хвилююче для себе запитання. Каже, відповіді її задовільнила. Тож цього тижня планує завітати на підприємство на співбесіду. Графік робочий мене інтересує. Звісно, зарплата в наше час. Вот, уже более-менее я задавала такие вопросы, которые меня интересуют больше всего по кассирской должности. Я как бы кассир. Вот, и задавала вопросы, как, на какое время приезжать, до которого времени работать. На собеседование пригласили, я имею желание поехать. Після співбесід підходящих кандидатів на вакансії запросять на стажування. Водіям потрібно буде відпрацювати 30 годин. За час вони вивчать маршрути. Директор Миколаївської обласної служби зайнятості сподівається, що відвідувачі ярмарки вакансій ознайомляться із іншими їхніми пропозиціями, отримують консультації спеціалістів та таким чином працевлаштуються.